Добрий день, дорогенькі мої глядачі. А, і дітки, і дорослі. Ну, більше, звичайно, дітки люблять, але й дорослі нашу передачу дивляться. Беремо наш чарівний годинничок із чарівним піском, перевертаємо його, пісочок посипався, час нашої передачі почався. Ну, сьогодні я розкажу казку, от я так думав, цікава. Казка навіть, чи правда, Бог її святий знає, про Іллю Моровця, богатиря київського. От колись давно в містечку Моровець на Чернігівщині жили-були чоловік і жінка. І був у них син, якого звали Ілля. Хороший, добрий, гарний хлопчик, але біда. З самого дитинства не міг ходити, мав хворі ніжки. Так на печі й лежав. Батько з матір'ю його годували, працювали в лісі, ліс корчували, поле робили, за тим і жили. А Ілля вже доріс до зросту, вже йому 33 роки, а все лежить, не встає. Коли це одного разу батьки в лісі на роботі, а під вікно, під хату підходять троє жебраків, троє калік. Постукали. І кажуть, винесіть нам водички попити, люди добрі. А Ілля з печі їй каже, я б вам виніс, так я встати не можу, я ніжки хворі маю. А каліки кажуть, ні, Ілюшенька, ти можеш встати, а ну вставай. І так сказали, що він підхопився і на ноги став. Боже, чудо, радість така, тут же набрав води в ківшик, несе їм. Нате, люди добрі. А вони кажуть, ні, Ілюша, давай ти випий. Ілля взяв тої водички, хильнув. Ой, аж світ йому розпустився. А жебраки кажуть, а що ти відчуваєш? Здавалось би, я такого дуба міг би і рукою вивернути. Оце, каже Ілля, ти вже силу маєш таку, яку треба. Ми недаром до тебе прийшли, бо земля наша потребує захисника могутнього, богатиря славного. Ото збирайся, поїдеш до Києва, до князя Володимира, землю нашу захищати. І пам'ятай, де чи знесилений будеш, чи може рана яка, чи що, то силу тільки від землі нашої рідної будеш мати. Оце до землі припадеш, і зразу сила в тебе появиться. Подякував Ілля калікам перехожим, вони пішли, а він біжить, в ліс шукає батька і матір. А вони бідненькі, там дерево чепуляють, того поля трошки розчистили ще. Тут Ілля прибігає, батько з матір'ю, як? Ти встав, ти на ногах ходиш. О, каже, тату, мамо, 33 роки мене годували, а я одужав, зараз я вам віддячу. Пішов в той ліс, та й дерева дуби такі, хоп, та й висмикує з корінням, хоп, та й висмикує. Розчистив там пів лісу, це, каже, вам поле вже я зробив, будете мати, що їсти, що пити. А мене, батько з матір'ю, відпустіть, маю їхати до Києва, до князя Володимира, землю нашу боронити. Буду богатирем у князя Володимира. Добре, батьки поблагословили його в добрий путь. Сів Ілля, на коня списа взяв, лука доброго і поїхав до Києва. Їде Ілля, дивиться, на дорозі камінь стоїть, а на камені напис, написано, наліво поїдеш, багатим будеш, направо поїдеш, жонатим будеш, а прямо поїдеш, мертвим будеш. Подумав Ілля, де то богатир славний та боїться, не поїду я ні наліво, багатство мені до чого, не поїду ні направо. Женитися мені ще рано, а поїду прямо. Зібрався та їде прямо, а дорога вела через річку Смородину, через Калинів міст, через густий ліс. А в тому лісі жив злий, сильний розбійник, якого звали Соловій Розбійник. Він звив собі гніздо велике на 12 дубах, сидів там і перехожих чекав. Будь ти кінний, будь ти піший, мимо нього не проїдеш. Як засвистить по солов'їному, як зареве по звіриному, дуби нагинаються, кущі з корінням вириваються, всі на землю падають. Всіх Соловій-розбійник убивав, грабував, ні одної живої душі не пропускав. Коли це їде Ілля на коні, Соловій як побачив його, як засвистів по солов'їному,
як заревів по-звіриному, а кінь аж на коліна впав. А Ілля каже, ти що це коню на коліна падаєш? Хіба годиться богатирському коню боятися якихось розбійників? Вихопив він лука, стрілу нап'яв, вистрілив і просто солов'ю розбійнику в око. Той беркиць з дуба упав і лежить. Ілля його вхопив, до сідла прив'язав і далі поїхав. І доїжджає Ілля до Києва. А в Києві у князя Володимира великий бенкет іде. Зібралися там богатирі, князі, купці всякі, всі веселяться, п'ють, гуляють. Коли це Ілля проситься у двір зайти. Як побачили богатирі, кажуть, ти куди пхаєшся, з села якийсь прийшов обірванець, геть з цього двору. А князь Володимир побачив, каже, ану пустіть його, що ж до столу не пускаєте? Пустили Іллю до столу, а князь розпитує, хто ти, звідки? А Ілля і каже, я Ілля, богатир, їду із містечка Моровця та до тебе на службу до князя. А як ти їхав, питає князь. А як? От по прямій дорозі і їхав. А, засміялися богатирі, та такого не може бути. А дужче всіх сміявся богатир Альоша Попович. Та це бреше він, всі ж знають, що в лісі живе соловій розбійник, нікого не пропускає, брехун він. А Ілля каже, я не тільки проїхав, я ще самого соловія розбійника впіймав. Та не може бути, та як же це так? А може, дивіться, заводить коня, а там соловій розбійник прив'язаний. Всі позбігалися, дивуються, а князь каже, ану, якщо ти соловій розбійник, то засвисти, покажи. А соловій каже, ні, не ти мене впіймав, не ти мене полонив, не тобі мені і наказувати. Князь каже, Ілюша, скажи йому, хай він засвистить. Добре, каже Ілля, тільки ви всі тако тримайтеся, поховайтеся, бо це дуже така справа небезпечна. А ти, соловій, засвисти тільки на пів сили, так, на одну ніздрю. А ти, княже, ставай за мною, я тебе своїм буркою, своєю опанчею накрию. Став князь за Іллею, сховався, а соловій як засвистів та на повну силу. Столи поперекидалися, бочки покотилися, богатирі полякалися, ховаються, хто куди рачки. Альоша Попович рачки в погріб заліз, боїться. А князь там, якби не заховався під опанчею, то зовсім би пропав. Тут Ілля розсердився, ах ти такесь, яке робиш, вихопив свого меча і соловію розбійнику голову стисав. Тут уже князь вже Іллю коло себе садить, самий кращий богатир в нього Ілля. А інші богатирі стали заздрити. Як це так, що простий із села хлопець приїхав і коло самого князя сидить? І стали князя намовляти. Ти знаєш, князю, це не просто так Ілля приїхав. Він тебе хоче скинути, сам князем київським стати. А князь подумав, може і правда? І наказав Іллю Муромця кинути в підземелля. І не годувати, не поїти його, щоб він там помер. А у князя була дочка. Побачила вона, що таку несправедливість чинять, та й стала Іллі їсти і пити носити. Кожний день приносила. Минув рік, і приходить під Київ велике військо половецьке воювати. Кинувся князь боронитися, та нема ким боронитися, війська такого немає. Ех, каже, дурний я, дурний. Нащо я богатиря Іллю зі світу звів? Зараз би він мене тут виручив. А дочка його каже, слухайте, а може він там живий? Та де там живий? Цілий рік без їжі, без води пропав. А пішли, каже, глянемо дочка його. Заходять під землю, а там Ілля Муромець сидить живий, живісінький, здоровий, здоровісінький. Став князь його просити, благати, іди захищай, захищай мене. Ілля каже, ні, ти мене в підземелля кинув, не буду я тебе захищати. А тут і дочка князева стала просити, захисти, Ілля, та не мене, а землю нашу захисти, діток наших, матерів, батьків. Ну, каже Ілля, ради вас, таки піду захищати. Вийшов, одягнув свою зброю богатирську, виїхав воювати проти війська половецького. А проти нього виїжджає сам половецький князь, якого звали Калинцар. Каже, давай, Ілля, з тобою силою поміряємося. Хто кого переможе, того і Київ буде. Стали вони битися. Списи поламалися, мечі розтовклися, щити порубалися. Зіскочили вони з коней, давай один одного бороти. Тут такий Калинцар Іллю Моровця взяв та й кинув на землю і чавить, і давить його. А Ілля лежить, думає, тисне, тисне, я тим часом від землі нашої сили наберуся. Набрався від землі сили, як підкинув того князя. Летить Калинцар,
з-під хмари і кричить: «Ой, Ілюша, піймай мене, піймай мене!» Ілля хап його за ногу вхопив і давай тим калинцарем все військо половецьке бити. Побив, прогнав те військо за далекі гори, за далекі ліси, за широкі річки. Повернувся додому, одружився з князівною та й живе в Києві. Ото, щоб ви знали, самі кращі богатирі в землі руській, то це наші, українські. Ілля з міста Моровець. Він, до речі, коли помер, то його поховали в Київській лаврі. Там його зараз і могила є. Можна прийти і подивитися. Славний богатир землю нашу завжди боронив. Ото, щоб ви так землю боронили, як виростете, станете хоробрими воїнами, лицарями, богатирями. Це хлопці. А дівчата стануть, ну, гарними жінками, мамами, подругами, ну і волонтерами нашими, так як зараз ми землю нашу боронимо. І ні одного лихого чоловіка, лиху людину на нашу землю ніколи не пустимо. Ото вам казочка, а нам з котиком бублочки, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, чекаю від вас листів. Напишіть мені, чи подобаються мої казки, яку казку вам розказати і як звати мого ледачого котика. До побачення, дітки.